Давайте почнемо з такого факту, що всі, хто блокує жорстко, да, психологічну допомогу, в 90% це буде людина, яка її потребує. Багато травм, які пов'язані з фізичними пошкодженнями, потребують і масштабної психологічної підтримки. Кожна секундочка – це просто безсилля. А жити треба. Жити, не існувати. Насправді іноді буває, що людина заплуталася вже дуже в своїх думках, там, да, упереджених якихось ставленнях. Треба це підкоригувати. Деякі люди, які кажуть, та що мені йти до психолога, що він мені нового розповість. А виявляється, що у людини, наприклад, депресія, їй потрібні антидепресанти, але вона каже, я сам впораюсь. Але є такі стани, в яких людина вже сама впоратися не може, тому їй хтось має це пояснити. Пояснити, що з нею відбувається. І от цьому поясненні, мабуть, левова доля взагалі допомоги. Майже 2 роки минуло з початку повномасштабного вторгнення. Фахівці кажуть, більшість військовослужбовців потребують не лише фізичної, а й психологічної реабілітації. Цей випуск CBN про види психологічної допомоги та відновлення для діючих військових та ветеранів. Про те, де можна отримати психологічну допомогу в Кропивницькому та області. Якою вона буває та скільки коштує. Ми зіткнулися з такою ситуацією, коли психологічне співтовариство просто зобов'язане цим займатися. І дійсно багато хто із колег це усвідомлює. З початку повномасштабного вторгнення таких колег стало на порядки і порядки більше, ніж 2014 року, коли ми тільки починали цим займатися. Історія психологічної реабілітації в медичних закладах ветеранів почалася ще в 2014-2015 роках. На сьогоднішній день ми всі розуміємо так потребу військових в психологічній допомозі. Людина, яка отримує, наприклад, фізичну травму, вона обов'язково отримує і психологічні наслідки цієї травми. Плюс багато наших військових, які, на щастя, не отримали травму фізичну, все одно побачене участь у бойових діях, якісь нестандартні ситуації викликають певні фізіологічні і психологічні реакції, з якими теж треба працювати з психологом, щоб прибрати наслідки цих ситуацій. Військовий ветеран – це людина. У нього виникають різні запити в процесі того, як він відновлюється і повертається до цивільного життя. Різні запити, насправді. Не тільки кризові. Слава Богу, не тільки кризові. У нього бувають запити на, наприклад, там, на покращення стосунків з близькими, на відновлення робочої мотивації до цивільної праці, взагалі вибір нової сфери діяльності. І тут кожен психолог потрібен. Немає такого, що військовим потрібен тільки там військовий психолог або кризовий психолог, або всі потрібні. Всі потрібні військовим на різних етапах їх відновлення. Я хочу, щоб військові зрозуміли, що задача психолога не довести, що з ними щось не так, так, а навпаки знайти і допомогти знайти їм ресурс, пережити те, що з ними відбувається на даному етапі їхнього життя. Що найбільше зараз необхідно, це первинні запити, первинні консультації. Це коли військовий звертається, йому треба просто зрозуміти, що з ним відбувається тут і тепер. Чому він там гірше спить, чому у нього спалахи гніву, чому у нього відбуваються якісь, а якщо це може бути, що згодом ми будемо говорити про ПТСР, ознаки флешбеків з'являються, порушення харчової поведінки, дуже багато всяких речей, і хтось має просто пояснити, що цьому всьому є психологічні причини. Не просто сісти з листочком, з ручечкою і пояснити людині, як це все працює. Ганна Колєва розповідає, як за психологічною допомогою звернутися чинному військовому або ветерану. Якщо військовий діючий, то, звичайно, він має діяти в першу чергу через медичний пункт свій, через своє командування, і вони вже мають йому дати направлення в той чи інший заклад за зверненням за психологічною допомогою. Що стосується ветеранів, вони беруть направлення сімейного лікаря на реабілітацію в обласний госпіталь, амбулаторну або стаціонарну. Приходять, оформлюються і в пакеті отримують психологічну допомогу. Також є можливість скористатися програмою для ветеранів міста. Вона передбачає, що за довготривалою психологічною допомогою можна звертатися без направлення.
Він по цій програмі може просто звернутися лише за психологічною допомогою. Що це дає? Це дає в першу чергу можливість довготривалого відвідування психолога. Ця міська програма дозволяє нам це робити, так вести людей, яким потрібна довготривале консультування, так, а не лише короткотривале, яке на сьогоднішній день може забезпечити медичний заклад. Державна психологічна реабілітація здійснюється в певному об'ємі в місцях медичного відновлення, там надання медичних послуг ветеранам, вона є. Мається на увазі, що шпиталь ветеранів війни у нас чудово працює, працюють з цим колеги, але їх не так багато, це перше. По-друге, навіть при залученні волонтерів, там також залучаються волонтери, люди з досвідом до цієї роботи. І ми з шаною ставимося до всіх, хто долучається до цієї роботи, але питання ось у чому. А найбільші проблеми, найбільші клопоти починаються у військовослужбовця, коли він виходить з стін медичного закладу. Людина, перебуваючи в стаціонарі медичному, вона ще не уявляє весь загал питань, з якими їй доведеться зіткнутися після того, як вона вийде за ці стіни. У Кропивницькому та області працюють психологічні хаби для військових, де вони також можуть отримати кваліфіковану психологічну допомогу. Існують також і спеціалізовані сервіси, де людина може заповнити анкету, вказавши запити, які бажає обговорити зі спеціалістом. На найбільш часті запити військових сайт запропонував ряд спеціалістів. Вартість їх послуг коливається від 950 до 3 тисяч гривень за один сеанс. Питання грошове, воно дуже відносне і дуже залежить від багатьох. На даний момент переважна більшість тих, кого я знаю, і я сам, працюють на волонтерських засадах. Тобто вартість не фінансова. Я працюю за те, що вони мене захищають. Я працюю за те, що вони там заради мене гинуть. Я працюю за те, що вони забезпечують нам перемогу. І така вартість, вона є набагато більш коштовною, ніж грошова. Я інколи відчуваю таке, що я готовий платити воїну, який не розуміє, навіщо йому психолог, щоб він ходив до психолога. Бо я знаю, навіщо йому психолог. Ти, коли йдеш до психолога, це не означає, що ти слабкий або дурний, тебе чомусь треба навчати або ставити якісь діагнози. Ти йдеш до людини, з якою ти можеш поговорити про те, про що з іншими не маєш можливості поговорити. До сих пір є така стигматизація психологічної допомоги про те, що це ненормально, я що ненормальний ходити до психолога. Да? Тобто ця культура звернень, вона виховується за психологічною допомогою, але вона ще недостатньо висока, наприклад, серед звичайних громадян України, в тому числі серед військових. Один із самих, скажімо так, яскравих симптомів психологічної травми – це уникнення. Тобто людина уникає говорити про травму, зазначати про неї, звертатися до психолога – це теж говорити про травму. Тобто уникнення – це захисний механізм. Да? Психіка нас так захищає. Не згадуй про це, не говори про це. І він теж працює, і це теж, скажімо так, зупиняє людину від звернень за психологічною допомогою. Андрій Фоменко пояснює причину такої поведінки. Тривожність та зосередженість є базовим механізмом виживання. Ці психологічні реакції допомагають військовим вижити. Виводити їх із цих станів допомагають техніки релаксації. Для цього ми використовуємо і техніки релаксації, і медитації, наприклад, і якісь тілесні практики. Да? Тобто те, що допоможе відновитися саме на фізіологічному, тілесному рівні, в тому числі підтримати ті медичні заходи, які проводяться лікарями. Особливо працює психолог. Театри. Перший раз катався на конях, ходили в зоопарк. На позитивних проявах психологічної реабілітації акцентує увагу військовий. Це дуже необхідно, бо навіть тут в госпіталі, я постійно тікаю там собі в ліс, на лавочку, бо постійно вони спілкуються про війна. Дивляться тіктоки, це тільки все війна. Я дивлюся смішником, яка його сміха, стараюсь якби на собою працювати. Я сюди приїхав лежачий, на третій день я вже пробував ходити без паличок. А є такі, як приїхали, і далі так собі. Хоча можуть, не хочуть. То краще, звісно, я був, коли перший раз покатався на лошаді теж звали коня Руслан, тезка мій.
Ну, це було таке бомбезне мега враження. Плюс там куча всяких тваринок, музика приємна, така тобі там каву, яблучка відходиш, кормиш там всіх там. Там і кабани дикі, свині, гуси, коти, собаки, кози, кролики, ну, тобто, єнот. Ну, коротше, було дуже. Людям, які повертаються з війни, буде потрібен час. Час і порозуміння з собою. І головне питання, яке буде стояти перед ветераном, рано чи пізно, перед кожним абсолютно, і кожною, і кожним, незалежно від статі, незалежно від віку, чи хочу я повернути своє життя назад? Чи хочу я повернути собі своїх рідних? Можна казати скільки завгодно, що мене ніхто не зрозуміє. Можна сказати скільки завгодно, що цивільні ніколи не матимуть такого досвіду, як я маю там. Можна скільки завгодно скаржитись на нерозуміння всіх оточуючих, але рано чи пізно, якщо людина захоче своє життя назад, вона його матиме повернути самостійно. За допомогою психолога, без допомоги психолога, як кому вдасться, але з психологом, дехто обирає психолога, за це вдячні, і ми, зокрема. І це вдається легше, трошки меншими зусиллями. Більшість наших клієнтів і пацієнтів, хто як називає, вони підтримують зв'язок і дякують за те, що ми робимо. А ті, хто не прийшли до цього, просто пам'ятати, що було би добре, якби ми всі разом попрацювали над тим, щоб у цієї країни було майбутнє.